захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесну прийняли як довг почесний. Це вірш для ЗСУ. У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш. Мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог. Бо ти патріот, захищаєш державу, примножиш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, і державну борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть збройні сили. Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все мусим зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. Вже час позбуватись солодких ілюзій, прийшла до нас правди оголена мить. Тож викресим з того переліку друзів, щоб словом кривим нашу волю ганьбить. Ми єдністю нашою матір утішим, не біймося схвалених небом щедрот. Як стануть пани наші трохи бідніше, ви ж стане ближчим їм рідний народ. Всі дні хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашій хаті долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Сприймаємо цей заклик як Божий наказ. Збройні сили України. Слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу. Служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам. Що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері і батьки шановні. Вихованням послідовним. Відчуття патріотизму. І повагу до вітчизни. У серцях синів зростили. Вартувати відпустили. Мирну, вільну і єдину. Незалежну Україну. Тож вшануємо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищає мир, свободу, служить рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Від щирого серця вітаю із Днем Збройних сил України. Вітаю кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, оберігає її кордони, оберігає спокій та мир нашого народу. Борониш, солдати, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь, солдати. Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних Сил України! З Днем Збройних Сил України, дорогі захисники! Ви – воля якої не сонескарів. Для миру ви – сила і опора священна. Ви – спокій і солодких своїх матерів. Ви – радість і гордість своїх наречених. Ви йдете, і лягає на землю трава, і жде вас домівка, і трави, і роси. У шумі тополь чуєм ваші слова, а стан ваш – то посох, опора народу. Життям своїм мужнім у бурі й вогні життя ви утвердили, і сонце над краєм. Ви святість сердець на священній війні, ви смерть подолали, вам смерті немає. Усе, що ми маємо, готові віддати за ваші квітучі, омріяні весни, ви днини ясної, нема чи нараді, ви дальні майбутнє прозріння чудесне. Ви дня золотого дзвінки ковалі, мислителі й воїни, зодчі й поети. Ви – криця, ви – слава, опора землі, ви – мир в Україні, ви – доля планети. Вітаємо! Ми народжені бути вільними, ми народжені бути славними. Хоч би як нас не лякали війнами, все одно залишаємось ми незламними. Наша мужність віками скована, наша сила предками дарована. Наша вірність у серці схована. Спадкуємося козацької славами.
Наша кров батьківщиною сповнена, сила духу літами гартована. В нас душа в Україну закохана і красою її зачарована. Ми не скорені були і будемо, не злякати нас вражими планами. Ми у сурми свої затрубимо і на захист стіною станемо. Ми не будемо більш полоненими, спокон віку свободи прагнули. Ми для ворога злісні демони, а для мирних, як світлі янголи. Ми народжені бути вільними, ми народжені бути славними. Тож не йдіть в Україну з війни, бо зійдетесь з народом незламним. Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом Збройних сил України і бажаємо вам завжди мати міцне здоров'я, успіхів на фронті, якнайшвидше повернутися додому з перемогою.